Які кроки треба робити Сполученим Штатам, надаючи допомогу Україні під час реконструкції, навіть коли зараз триває ще війна? Які є ключові форми потреб щодо інвестицій? І яким чином можуть надати стимулювання до приватних інвестицій? Які можливості існують для співпраці між американськими і українським бізнесом? Я доктор Катлін Маккінес. Я є директором програми «Розумні жінки, розумна влада». Це така ініціатива в CSIS. Для мене велика честь бути модератором. Це дуже важливої і репрезентативної панелі. І дуже важливо розмовляти про сучасність та майбутнє українське. Зараз присутня тут є Пола Добрянська. Це старший науковий співробітник Гарвардського університету Грег Пейдж, головна перша особа в компанії Cargill. Далі Окс Джеркут, яка є стратегом Банку Америці. Далі Марія Лонгі, яка є координатором Держдепі по координації американської допомоги Європи, Євразії, Центральної Азії. І Софіан Юсуфі, це лідер американської майбутньої України організації у компанії Deloitte. І переходимо до справи Пола. Безпека України, вона дуже пов'язана з модернізацією. Які у вас є думки щодо стратегічної і безпекової ситуації в Україні сьогодні? Перш за все, дякую, Кеті. Я хотів би подякувати CSIS за те, що вас знову зібрали разом. Я бачу Дена Аранді ось там. І Ден Аранді, і CSIS знову збирають нас разом. Вони вперше нас зібрали разом 2 роки тому для того, щоб створити комісію. І я ось відповідатиму на ваше питання. Оця комісія була сформована. І що мені подобалося? Знаю, це було не тільки, знаєте, один захід. Я розумію, що тривала дискусія. Да? Була торік конференція по бізнесу. І ми оці теми, що ми говорили торік, сьогодні ми говоримо також. Я була членом цієї комісії, ми випустили звіт. І в тому звіті дуже було два питання важливих. Перше, нам треба виграти перемогу в Україні, а крім того, виграти і мир. І для того, щоб виграти мир, треба мати інвестиції в економічну відбудову. Не можна просто вкладатися інвестиції зараз, що ми робимо. Ну, не тільки маються на увазі США, а крім того, наші союзники, стратеги не тільки в Європі, а також в Індотихоканському регіоні для допомоги Україні в тому, щоб перемогти у війні. А це дуже ж непросто, як ми розуміємо. Це одночасно має бути боротьба за те, щоб виграти мир, тобто провести економічну реконструкцію. Це згадувалось в тому звіті, і також згадувалась дуже важлива роль приватного сектору, що не тільки йдеться про різні багатосторонні інституції, які мають роль, що вони відіграватимуть. Крім того, таку роль відіграватиме і приватний сектор, який є інноваційним, який має гнучкість, і крім того, приватний сектор має внутрішню можливість заглиблюватися у деталі, працювати на землі по ключових напрямках, ключові напрямки, які ми визначили як ключові. І я кажу, скажімо, з того, що і Всесвітні банки, і Міжнародний валютний фонд казали, що Україна і українці постійно, скажімо, в їхніх документах по інвестиціям постійно згадується житло. Житло – це питання номер один. Чому житло? І це важливіше навіть порівняно з енергією. Енергія важлива, але ж житло найважливіше, тому що дуже багато українців знаходяться поза межами України. І є велике бажання повернути той людський капітал. І як же можна проводити реконструкцію, якщо не мати людського капіталу, і щоб інвестиції і інновації відбувалися в Україні. І я помітила ці теми, що вже обговорилися сьогодні, на ключова тема, і це дуже вона значна. І вона, скажімо, теж
вона є актуальною, бо приватні компанії розмовляють про страховку. Я пам'ятаю, під час нашої першої дискусії казали, що ну добре, ми готові далі просуватися і готові займатися інвестиціями, але нам треба мати страховку. І це один з каменів преткновення, так, спотикання. І в Україні українські чиновники, так, і приватний сектор дуже красномовно обговорювали про пріоритети і дуже чітко, що ясно, що модернізація – це мета і є нашим фокусом. І крім того, ми бачимо, що в Україні можливості зробити той критичний поворот. І якщо, ви знаєте, якщо шукати, знаєте, якусь позитивну сторону в цій війні, уж вибачаюся навіть за постановку такого питання, це є можливість для України здійснити модернізацію і зміцнити інтеграцію з європейською спільнотою, з Заходу, і, скажімо, вийти з того пліну, полону ж на Сході. Чи може ви в кількох словах описати, да, такий політичний ландшафт, інвестиційний ландшафт України? Щодо інвестиційного ландшафту, почну з статистики. Я розумію, що ми всі знаємо, але треба це повторювати і повторювати. Тобто населення 38 мільйонів. Сподіваємося, воно зростатиме, повернеться до 44-45. Так, це шоста найбільше. Це 11-та країна щодо родючої землі, 45-та країна по території, і 45% землі є родючою. Зараз 50, я ще прозвати GDP, тоді прибутки, скажімо, на душу населення 6 чи там 7 тисяч доларів. А, скажімо, Польща, там подібне населення, там 23 тисячі на душу населення ВВП. І, тобто ми розуміємо, що є великі можливості в сучасній Україні щодо інвестиційного клімату, багато має викликів. Треба бути реалістичним щодо сучасних умов та ситуації. І страховка відіграє дуже важливу роль тут. Тільки в такому в загальному сенсі, не тільки маються конкретні поліси страхові, так? Але ж наприкінці дня ми намагаємося що зробити, щоб і бізнеси, і різні органи влади для себе визначилися, в чому моя стратегія щодо України. І я вірю в те, що кожен бізнес, який, скажімо, займається міжнародною торгівлею, то треба йому дбати про це. Навіть коли розвалився Радянський Союз і відкрився дуже великий ринок в Східній Європі, те ж саме. Тобто ми бачимо, що Україна – це дуже велика країна, велике населення, дуже такий просунутий ринок. І коли ми почнемо вистимово про, скажімо, ресурси, перш за все, це безумовне сільське господарство. Грек – це найкраще особо розмовляти саме про сільське господарство, але ж, крім того, в Україні 7% титанію у світі. А це потрібно, скажімо, про наші потреби в металах і все. Дуже багато покладів літію. Коли ми йдеться про електрокари, що ми будемо, скажімо, виготовляти, і є можливість, скажімо, сировину здобувати в Україні. Це тільки кілька прикладів того, що саме є в Україні. Далі, з точки зору, скажімо, інвестиційних перспектив, так? І знову ж таки, виклики вони не зникнуть, і кожен бізнес має бути дбати про те, яка в мене буде стратегія щодо України. Які є ключові галузі індустрії в Україні, які надають можливості інвестицій для американців? І чому вони мають подивлятися для таких можливостей? Перш за все, дякую CSIS і для всім тим, хто тут знаходиться. Якщо подивитися на тих, хто присутній в цій кімнаті, я бачу багато партнерів і союзників, які дуже мають щільні зв'язки з Україною. Тобто, давайте з загального почнемо і далі підемо до конкретики. Якщо подивитися, скажімо, на ринки, тобто, який у нас тут діапазон? 460 мільярдів, скажімо, тире 1,5 трильйони, скажімо, доларів. В такому діапазоні оцінюється вартість реконструкції. Давайте подумаємо про навіть секунду. Навіть у світі
Нічого з цим не можна порівняти, нічого. Після Другої світової війни це буде найбільша можливість для реконструкції, для відновлення. Інша думка така, йдеться не про те, щоб відновити, відбудувати Україну, а щоб збудувати нову Україну, модерну економіку. Йдеться про майбутнє України. Тому що коли ми, скажімо, починаємо говорення з нашими клієнтами, ми знаємо, що в США, скажімо так, на початку ніякої там стратегії не було з інвестицій по різних причинах. Якщо, наприклад, у вас немає близькості до ринку, якщо у вас немає досвіду на певному ринку, коли ви не знаєте, які там правила і регулятивна база, ви не знаєте, хто там споживачі, хто там покупці, як продавати, як купляти. Цим займатися дуже важко. Далі, ось ви питаєте про індустрію. Мені, скажімо, простіше, скажімо, відповісти таким чином, відповісти. Я почну з очевидного. Житло. Ми розмовляли про житло. Житло буде основним компонентом реконструкції, значущим компонентом. І в мене є навіть цілий список, який ми постійно оновлюємо для наших клієнтів, з якими ми зустрічаємося регулярно. Коли починати, як починати, з ким починати, коли починати. Я не погоджуюся з багатьма компаніями, такими з сталою репутацією. Вони кажуть, почекаємо, доки закінчиться війна, а після цього вийдемо на ринок. Я вважаю, що тоді буде вже запізно. Бо ми розуміємо, що на ринку все відбувається хвилями. Хтось там приходить першим, так? Ось коли, скажімо, ось вони першими вийшли на ринок, в них великі переваги, тому що вони вже вивчили, скажімо, то ринок, вони провели пілотні проєкти і так далі. Далі наступає черга решта. Ось вони будуть останніми на тому ранку. Безумовно, сільськогосподарство є дуже великим, значущим компонентом. Далі транспорт. Ми розуміємо, що, скажімо, може і 50%, скажімо, буде можливості, що саме транспортна галузь буде надавати нам. Тобто тут ми в цілому бачимо дуже великі можливості. Крім того, я відчуваю, що коли ми виходимо на новий ринок, а ми працюємо, скажімо, з новими клієнтами, з новими індустріями, є певна гіпотеза, скажімо, щодо певного ринку, скажімо, щодо України. Якщо подивитися, скажімо, на чинники, так, які є необхідні в будь-якій країні, на будь-якому ринку, перш за все для мене, що це таке? Це капітал. Коли був я, наприклад, у Києві, так? Я не жартую, бо таланти були там. Таланти неймовірні. Не порівняти ні з ким. Бо така винахідливість, можливість, скажімо, знаходити постійні рішення. Ми бачили, як люди, вони постійно це робили, постійно, постійно. І якщо ми бачимо, що ось група людей, вона це може, така амбітна і такого досяга під час війни, можуть собі уявити, що вони після війни зможуть робити. І я буду радий з вами продовжити цю розмову, так? Але, скажімо, за межами, скажімо, міста Вашингтону, скажімо, рівень розуміння українського ринку, він майже не існує. Він поганий. Є інші там різні інші виклики, ми поговоримо про них теж. Але ж я це хотів би вам говорити для початку. Далі, повертаючись до Грега. Ось ви казали про кінець холодної війни, про перехідний період. Чому Каргіл інвестував в Україну в 90-ті роки? І навіть сьогодні Каргіл там знаходиться, попри війни. Чи могли би ви теж розказати нам про стан українського агросектору? Так, Каргіл зайшов в Україну, і ми започували найбільший об'єкт там, у січні 98-го року, бо ми у Донецьку, ми такий комбінат по переробці насіння, да, саме соняшнього насіння там, да, це було за часи президента Кучми, так, і, скажімо так, ми дістали свою нагороду, бо цей комбінат став, скажімо, історією успіху, і це він був успішним таким бізнесом, доки росіяни не знищили в 14-му році. Саме чому ми зайшли до України? Це ґрунт, це почва, це земля.
Хтось знає, що чорнозем – це найкращий ґрунт у світі. Так, крім того, є достатні опади, так, щоб оптимально можна використовувати ту землю. Далі, друге, скажімо, далі, більша частина України знаходиться до, скажімо, портів, так? Ось хтось казав, скажімо, слово «близькість», і слово «близькість» є негативом для певних, скажімо, індустрій. Але, скажімо, близькість України до Африки, скажімо, або інших там регіонів світу, де є, бракує продовольства, да, харчів, це велика перевага. Тобто, у вас, скажімо, є і прекрасна земля, і опади, і близькість до ринків, які потребують вашу продукцію. Так, саме дуже багато фірм, не тільки Cargill, які увійшли до України у кінці 90-х, на початку нульових років, були, насправді, дістали нагороду велику. Тобто, скажімо, із 100 там, мільйонів тонн, 60 мільйонів ми змогли вивезти до портів там. Саме чому ми лишилися в Україні, чому ми будемо, скажімо, збільшувати, да, нашу присутність після закінчення бойових дій? Тому що перш за все, у світі паливо для авіації буде застосовувати більш сталі інгредієнти. Крім того, біля України є такі регіони, в яких дуже-дуже близько знаходиться країна, де швидко зростає населення. І останній такий пункт, що я хотів би наголосити, бо ви можете не тільки з України годувати світ більш економічно. Крім того, годувати світ більш екологічно і з більшою відповідальністю, зважаючи на топографію України і близькість до інших регіонів. І ще хотів би наголосити ось такий пункт. У нас, ви знаєте, у нас, скажімо, ми продукуємо, генеруємо, скажімо, продовольчі товари за умовах дуже великих змін. Тобто нам будувати треба мережу безпечного, надійного продовольства. Не тільки, скажімо, в інтересах України, в інтересах загальної світової, скажімо, безпеки, да, щодо продовольства і змін в кліматі. Далі. Ось, скажімо так, щодо, скажімо, репортажу мого звіту про урожайність, да? Що мене дуже вражає, скажімо, і винахідливість, і мужність, да, ваших людей. Одна з найкращих компаній, да, по, скажімо, виробництву продовольства, незважаючи на відключення електроенергії. В них там біореактор, скажімо, встановлений є. Бо вони відходи сільського господарства використовують, щоб, скажімо, генерувати метан, ну, і електрику в цілому. Ну як не хотіти, скажімо, в таку країну, яка серед війни, да, вона будує, збудувала такий біореактор. Крім того, щодо закупівлі нової сільгосптехніки, вона зростає, навіть незважаючи на обставини. Далі. Щодо добрив, щодо запчастин. Зараз оця кількість, вона 20% менше, ніж до війни, але все ж таки вражає те, що навіть попит на це все на такому рівні знаходиться. Тобто так, в них є і техніка, є можливість до імпорту. Далі. Щодо залізниць. Далі, в 24-му році, да, скажімо, щодо перевезень по залізницях, цей рівень наблизився до довоєнного. Тому що ми чули звіти про те, що вони, та сторона, вона націлюється на залізницю. Але, скажімо, використання залізниць для перевезень вражає. І далі ще, доступність операційного капіталу, так, завдяки, скажімо, цього працюють ферми, це доступ до кредитів. Тому ж розуміємо, що, скажімо, коли посівна, і це дуже важливо, критичним є, і такі ферми знаходяться в кращих умовах, ніж я навіть думав. І їхні, скажімо, для рейтинг по кредитах не дуже, скажімо, відрізняється, скажімо, для фермерів порівняно з іншими групами.
Ми будемо продовжувати працювати в сільськогосподарському секторі. Це практично основи. Потрібно зловити ці всі можливості, включити туди приватний капітал, не звертати увагу на катастрофи. І ми зараз 80 мільйонів тонн пшениці виробляємо. Багато людей, з якими я говорю, переживають за мобілізацію, за те, що відбувається, чи в них буде достатньо робочих рук. Але ціни зараз почали падати, це має певний вплив на ситуацію. Але українські фермери вже починають обробку землі до наступного сезону. Ми зробимо все для того, щоб допомогти українському сільському господарству. Так що, якщо хтось хоче, як зробити, щоб допомогти, ви маєте відповідь? Кричіть, якщо можете. Якщо ні, то я вам скажу. Відкрити Червоне море для українських кораблів, які будуть перевозити зерно. Вони можуть пройти через Середземне море. І таким чином доставляти зерно куди потрібно, ціни тоді будуть міняти. Не маючи доступу до Червоного моря, дуже створює великі проблеми. Чи ви можете трошечки сказати про пріоритети допомоги, закордонної допомоги США для України, і як ця допомога США працює над тим, щоб заохотити приватні інвестиції і залучення приватних інвеститорів в Україні? Дуже дякую. Це чітко відомо, що наші інвеститори продовжують цікавитися Україною, незалежно від того, що сталося в 22-му році. Я тільки кілька цифр наведу. Ми вклали $91 мільярд допомогу, починаючи з того часу. І це включає і військову допомогу для того, щоб вони мали можливість воювати цю війну, а також іншу допомогу, цивільну допомогу. Ми надали більше 57 мільярдів військової допомоги та допомоги для забезпечення безпеки, цивільної безпеки, особливо безпеку кордону, і $4.6 мільярда для розвитку економіки. Це так в цілому гроші розподілені по тій допомозі. І звичайно, що це все робиться для того, щоб допомогти Україні як перемогти, так і подолати наслідки того, що відбувається. Ми робимо все і для перемоги, і для реконструкції, відбудови. Лідерство США заохотив більше 50 інших країн допомогти Україні, стати донорами і допомагати Україні. Більше $50 мільярдів було залучено з інших країн, тобто США не робить це в одиночку. Інші країни допомагають відновлюватися Україні. Крім того, у нас було 5 планів допомоги чи проєктів допомоги для України. Звичайно, вони постійно підредаговуються, підкоректовуються. І деякі із тих, ви знаєте, що це допомога була в секторі енергетики, в інших секторах. І все робиться для того, щоб надати допомогу Україні в довготривалій перспективі. Саме на це гроші йдуть. Стараємося відновити інфраструктуру. Я в дві категорії розподіляю нашу допомогу. Перше – це те, що стосується допомоги фундаментальної, тобто уряду і структури урядової, а інше – це допомога в закладах, які борються з корупцією, тому що дуже важливо це для того, щоб можна найшвидше відновити економіку. І інше, куди ми вкладаємо, це, звичайно, ці стандарти,
експертні сектори по відновленню економіки. Звичайно, ключові сектори – це енергетика, сільське господарство. USAID допомагає в сільськогосподарському секторі, який допомагає фермерам продовжувати вирощувати пшеницю і довозити свою продукцію до портів. Так само є інвестиційний проєкт, який допомагає більше 700 різних малого представникам підприємцям малого бізнесу, які працюють на основі інформаційних технологій, і в кінці кінців вони допомагають Україні створити так звані DS-міста. Це міста, які мають спеціальний легальний статус, який допомагає Україні розвиватися на інформаційних технологіях. І ще також хочу додати, що є визнання у міжнародній громаді в тому, що просто надання допомоги, воно не буде досягати цілі. Ми повинні робити інвестиції на різних рівнях, не тільки надавати допомогу чи вкладати в приватний сектор, але зробити мультидонорські кредитні програми для того, щоб зробити таку донорську програму для України, де ми працюємо з бізнес-радою, і вони працюють разом з різними представниками бізнесу по Європі та в США, і вони практично через цю платформу роблять свої внески в пріоритети, вкладають в пріоритети України. Це один із таких способів, як ми старалися підняти рівень приватного сектору в допомозі Україні. І на одній з конференцій була секретар, яка виступала про те, яка вона закінчила свій термін по роботі для України. І вона зробила дуже багато для того, щоб допомогти приватному сектору реформувати антикорупційні проекти і побудувати і не тільки фундаментальні різні структури, але і все решту, про що було сказано. Ми знаємо, що уряд США через різні програми допомоги зміг підняти голос чи почути голос приватного сектору і допомогти їм в цьому. А я хочу заохотити нашу аудиторію, запросити їх, якщо у вас є запитання, ви хочете запитати це запитання, ви можете написати ваше запитання на карточці, якщо вона у вас є в кишені, і можете це питання передати мені. А якщо у вас немає такого листочка, а ви хочете запитати запитання, тим не менше, піднімайте руку, і ми постараємося дати вам слово, щоб ви могли запитати запитання. І чи ви хочете щось додати? Я хочу тут додати стосовно ваших коментарів, Грег, і того, що було сказано тільки що. Дуже багато що відбувається в сільськогосподарському секторі. Коли воно відбувається, ви вирощуєте життя. І це дуже важливо розуміти з самого початку. Подумайте, Україна – це така корзина по вирощуванню хліба, хлібна корзина для світу. Вони масово експортують зерно. І, до речі, завжди аргументи в тому плані, що мова йде про реконструкцію, а що можна зробити для того, щоб можна було заохотити нашу громаду, щоб вони, так би мовити, не втрачали інтерес в цьому. Тому що є інші країни, ну, звичайно, так, є інші країни, і ми можемо заохотити народи і держави всюди по світу, які можуть також залучатися до цього процесу. І ми знаємо, що
високий процент єгипетського зерна, 75%, чи скільки там надходить з України. І це надзвичайно важливо. І 40% вони в іншу країну експортують. Але це дуже важливо зрозуміти, що для України це важливо, те, що відбувається в Україні, воно буде відображатися на інших країнах. І нам повинно зрозуміти, ми повинні пояснювати людям, чому це важливо для нас і для інших людей, чому реконструкція України буде мати відображення на тому, що відбувається в інших країнах. Звичайно, тому що це глобальні питання, глобальні виклики, і саме про це ви тільки що сказали. І також хочу сказати про те, що спочатку було обговорено. Я не знаю, як ви дивитеся на питання прозорості на міжнародному рівні, але є такий індекс прозорості, і Україна піднялася по цьому індексу за останні 2 роки. І про це майже ніхто не знає, а люди повинні про це знати. Чи в них зараз ситуація досконала? Ні. Але, незважаючи на те, що відбувається війна, вони так тяжко працюють для того, щоб позбутися цієї проблеми корупції. І це дуже важливо, щоб розробити питання прозорості. Дуже важливо про це говорити, щоб люди розуміли. І цікаво, що оці різні коментарі, звичайно, є критичні можливості і для того, щоб розвивати певні проекти. Хочу трошечки ще покопатися в ваших думках. Що можна зробити для того, щоб американський бізнес був більше впевнений у своїх інвестиціях в Україні? Я можу сказати про агробізнесу. Ті, хто працює в Україні, мається на увазі американські бізнеси і європейські бізнеси. Деякі з них досить розповсюджені по Україні, інші тільки в деяких регіонах працюють. Але те, що я вже вам розказував про них, є потреба в тому, щоб обговорювати про мікропроекти. Це потрібно для бізнесу, для американського, так і для іншого. І в Берліні український уряд 95 проєктів на 25 мільярдів доларів запропонував. І було дуже цікаво, що одна із індустрій, яка попросила інформацію про ці проекти, це була одний тип інструкції, а цікаво, що різні індустрії, різні сектори економіки показали різний інтерес до цих проєктів. І ці проекти треба продовжувати обговорювати. Нам потрібно заохочувати людей прилучатися до цього, залучатися до цього. І ці проекти досить такі мають розміри, що доступні для багатьох компаній. І знову ж таки, в нас є цілі проекти. І знову мова йде про банківські проекти. Мова йде про проект приватизації і це дуже важливо. У нас є різні проекти в Україні для різних донорів. І для того, щоб встановити певну мережу цих донорів, дуже важливо. Друге, що я б хотів сказати, які є бар'єри для наших бізнесів, це те, що є різні правові системи і різні закони. І дуже багато різних бар'єрів в правовому плані, які дуже важко, так би мовити, пересікати, і вони часто не дають можливість розвиватися бізнесу з інших країн. І що третє, я б сказав, дуже важливе для американського бізнесу, мова, звичайно, йде про страхування. Не можна залишити це питання осторонь. І
Також повинні бути стратегії по менеджменту ризиком. І ви розумієте, що мова йде про інвестиції у країну, де відбуваються військові дії. Але я коли зустрічався з мерами під час вечері вчора, який ж ризик, наприклад, вони говорили про це вже не раз, про те, що різні міста мають різні ризики, не всі міста одинаковий ризик мають, залежить також і від індустрії, і від структури, і від стану. І так далі. Нам потрібно це все приймати до уваги, коли ми говоримо з інвеститорами. І останнє – це те, що стосується приватного і державного секторів, про партнерство. Мене дуже вразило, як багато роботи провела організація USAID. І ми будемо продовжувати співпрацювати. Будемо працювати з компаніями, які будуть продовжувати працювати в Україні. Ми бачимо, що вони багато вже цього зробили. Нам потрібно повторювати те, що вони роблять, щоб поширювати цей успіх. І ще хочу запитатися, а які ресурси? Чи є доступні ресурси, які зацікавлені інвестувати в Україну? Які є ресурси? Я б хотіла сказати про те, що почати з того, що необхідно, є дуже багато допомоги і досвіду. США допомагає в цьому дуже багато. І якщо Україна хоче вступити на ринок України, є дуже багато допомоги. Якщо є якісь проблеми, які необхідно залагодити, ми так само можемо допомогти в цьому. Чи, наприклад, якщо вам потрібно знати певні правові питання, як працюють правила права на майно чи інші якісь питання, звичайно, ми можемо допомогти в цьому. Звичайно, що ситуація непроста, з викликами, але ми знаємо, що те, що ми очікуємо від інвестицій, плани будуть оприлюднені вже через кілька місяців. І ми знаємо, що ми хочемо в приватному секторі заохотити проекти, тому що там багато можливостей і багато вакансій, так би мовити. Ми знаємо, що є багато різних фінансових програм, які гарантують безпеку фінансову навіть українських банків. І ці бізнеси чи інвеститори можуть напряму зв'язуватися з різними банками, як в Україні, так і з різними організаціями в США. Що стосується кредитних установ, ми працюємо над різними можливостями, тому що ризик досить високий і це досить дорого. Ми працюємо над певною продукцією, яка допомагає знизити цей ризик. І ми знаємо, що більшість бізнесів зацікавлені в тому, щоб продавати чи експортувати продукцію в Україну, але нас більше цікавить, очевидно, саме виробництво товарів в Україні, щоб це було довготривалими інвестиціями. І страхова політика також міняється в Україні. І є багато вже змін. IFC дуже допомагає в цьому. Страхівка, звичайно, не буде діяти в Україні. Ми повинні просто відкрито до цього відноситися. Є дуже багато даних про те, які йдуть, яке обстрілювання, скільки ракет летить і так далі щоденно. Звичайно, що страхування, як правило, не хоче до цього братися чи страхувати таку ситуацію. Але якщо є різні
компаній, які можуть зібратися разом, так як це зробив DFC, ми можемо сказати, що є певні можливості, як побороти цю ситуацію, особливо як це зробити з часом. Ми можемо запросити приватні страхові компанії в Україну через співпрацю із різними банками, які займаються фінансуванням розвитку. Багато є речей. Звичайно, що все зараз ще в процесі розвитку, але реальність така, що для цього потрібен час. І коли ви плануєте щось, звичайно, ви плануєте на довготривалу перспективу. Сам процес, звичайно, буде довгим, але потрібно починати цей процес. Є ресурси, які можна віднайти. Банк Америки багато що робить для цього. Ми можемо сказати, що маємо програми, які зацікавляться в певних мікропроєктах чи в інших якихось проєктах. І ми знаємо, що ми можемо співпрацювати з різними бізнесами, ми знаємо, в яких секторах вони можуть допомогти. Ми повинні з ними напряму співпрацювати, ми повинні працювати із представниками уряду, ми повинні пояснювати їм, ми повинні людям дати відповідь на те, яку юридичну допомогу залучити до цього. І, звичайно, що є стежка, є дорога, яку ми розробили, є план, як план дій, так би мовити, тільки потрібно знати, що кому, що хто може зробити. Дуже багато компаній, які обмежили можливість подорожувати для своїх співробітників, подорожувати в Україні. І це ж як Каргіл, так? Як він дає собі раду, скажімо, з тим питанням, скажімо, з роботи з персоналом? Ось поділіться своїми думками. Ви знаєте, ну я на пенсії сам. Мені треба обережно казати зараз. Я навіть не можу вам сказати, яка саме зараз в нас така політика, хоча, скажімо, я в правління компанії John Deere входжу. Тобто ми намагаємося, скажімо, покращувати технічні навички в наших українських співробітників щодо для тих людей, які багато вже працюють на таких позиціях, скажімо, в Каргілі, так? Скажімо так, вже 15-20 років ми розпочали, скажімо, експорт інженерів з України, скажімо, до Канади, коли ми там збудували, скажімо, комбінат в Донецьку, ми побачили, який великий пул талантів там є, який можемо використовувати де-інде. Але не можу вам навіть сказати конкретно відповісти на ваше питання, тому що я так розумію, що Каргіл, так, вона компанія, яка дуже так швидко рухається. Я хотіла би теж висвітити, що дуже є багато можливостей на місцях для того, щоб впоратися з цими проблемами. Далі до Марії, да, повертаємося. За останні місяці Росія підсилила свою, скажімо, агресію проти об'єктів енергетичної інфраструктури. Вона нищівні удари завдає, щоб знищити, скажімо, українську інфраструктуру енергетичну. Що США роблять для того, щоб світло продовжило горіти, коли ж наближається зима? Дякую. Енергетичний сектор був великим пріоритетом для американського уряду. Навіть вчора держсекретар Блінкен зустрічався з президентом Зеленським і сімкою великою. Вони провели збори саме присвячені цій темі, тому що пріоритет для українців – це, скажімо, зберегти свої генераційні можливості під час зими. І це є важливо, зокрема, в контексті останніх нападів на енергетичну інфраструктуру. Далі. Щодо додаткових асигнувань, про які я казала, ми біля мільярда доларів, да, присвятили українському енергетичному сектору. Ми сподівалися, що ми зможемо провести довготривалу модернізацію, децентралізацію. Навесні ми виділили сотні мільйони доларів для того, щоб реагувати на результати атак і проводити ремонтування і покращення, скажімо, на постраждалих об'єлах. Далі віце-президент Харріс оголосила 500 мільйонів доларів допомоги по енергетиці. Це було так у червні. Держсекретар Блінкен ще додатково 330 мільйонів оголосив додаткову допомогу. Тобто
А через наші партнери Сімка вони ще додатково присвятили 4 мільярди доларів. Ми слідуємо за керівництвом лідерства України в цьому плані для того, щоб ремонтувати вже існуючі об'єкти, захищати існуючу інфраструктуру, мати резервні можливості для того, щоб бути готовими на наступної зими. Тому, оскільки ми дізналися протягом останніх років дуже багато обладнання, яке було знищено, його відновлювати це дуже довго. І треба планувати навіть на наступну зиму. Ми сподіваємося, що ми зможемо відшукати і знайти, скажімо, можливості залучити приватний сектор цього, бо є інновації, над якими працюють великі компанії, для того, щоб, скажімо, виробляти власними силами генерацію. І BRD створює стимули для генерації силами приватних підприємств. Тобто ми працюємо наполегливо, скажімо, з енергетичним сектором. Це в цілому питання з аудиторії до усіх учасників панелі. Що буде означати вступ до ЄС для України щодо інвестицій? Тоді почнемо з Юсуфа, так? Є велике зацікавлення і ентузіазм в тому плані, що це буде означати для України. Тобто вступ до ЄС створить ті умови, про які ми казали, так? І я думаю, що йдеться про модернізацію економіки, створення нових шляхів для України для участі в європейській економіці і для того, щоб інші країни мали доступ до цих ресурсів. Щодо реформи, да? Я казав про те, ті реформи, що могли українці здійснити під час війни, це безпрецедентно. І коли я був у Києві, розмовляв з певними лідерами там, лідерами українського бізнесу, вони казали, що ми знаємо, що у вас є великі очікування від нас. В нас від себе навіть більше очікування, але ж все ж таки ми ж все ж ведемо війну. І інколи в тих дискусіях, що ми маємо додому, ми це про все забуваємо. Я також думаю, що кількість інформації, яка наявна зараз, ми дуже багато, скажімо, працюємо з різними агенціями по розвитку і односторонніми, двосторонніми. І я дуже-дуже поважаю їхню роботу і поважаю те, як вони це роблять. Тобто і той час, що вони витрачають, і подорожі, відрядження, таке інше. Вони просувають, вони дають нам багато інформації, але ж, скажімо, і в індустріях різних їм треба, скажімо, залучити, розшукати, активізувати свої ресурси. Наприклад, якщо мене цікавить можливості інвестицій в Україну, я повинен сам робити свій власний аналіз, що це для нас буде означати, що це буде означати для Уолл-стріт. Так, бо в нас є навіть, ми проводимо, скажімо, сесії, да, і обмінюємося досвідом. Ми об'єднуємо наших клієнтів, які, скажімо, займаються операційною діяльністю в Україні. Вони хотіли би, скажімо, і вони бачать, що хтось з подібної галузі в Україні хотіли би теж працювати, да, над тим же. Тобто ми проводимо спільні дискусії, як пришвидшити цей процес, тому що, скажімо, багато чого можна дізнатися в людей, що вже конкретно займаються бізнесом в тій частині світу. Щодо реформ, від яких, які підвисять, скажімо, впевненість, да, в Україні, всі, які це реформи, ми знаємо. Ми знаємо, яку велику результат реформи принесли. Ми знаємо, що в Україні є такий структурний такий підхід для реструктуризації енергетичного сектору, процесу закупівель, система оподаткування потребує реформування. Тому що ми ж розуміємо, що у ці абсолютно закони, ця регулятивна база України має бути, скажімо, в тому ж контексті, що в Європі, Європейському Союзі. Я повністю погоджуюсь, навіть не знаю там число чи цифру, 300, скажімо, або 400 реформ вже проведені, вони здійснені. Як ви подумаєте, про що нарада, да? про можливості, яку має рада, да? І це все відбувається саме зараз.
Хоча це список планів є таке велике, але те, як вони швидко працюють над ними, просто дуже вражає. Треба нам, скажімо, визнати те, що банківська система в Україні дуже така стабільна і добре працює. Щодо реформ, дуже багато реформ вже здійснено. В енергетичному центрі потребують більше там реформи, в агросекторі теж багато чого ще зробити для інтеграції в ЄС, але вже багато чого вже зроблено. Тобто ми знаємо, що щоб краще увійти до України і наставити України, але ж вступ до ЄС, скажімо, це ще надасть впевненість і доступ до ринку в 400 мільйонів. Так? Я хотіла б, наприклад, розказати, що це ж саме вихід на польський ринок, теж вимагав те ж саме. Я думаю, що ви це описали дуже-дуже добре. Я хотіла би згадати теж реформи, хотіла би ще додати два моменти, які створюють перевагу для України, коли вона стане членом ЄС. Це те, що дуже-дуже бажає, прагне до цього Україна, це найбільша інтеграція з Заходом. І щодо власної позиції, який в мене коментар, він більше політичний в цьому випадку. Навіть де Україна бачить себе в політичному сенсі сьогодні, це безумовно, можна сказати, те ж саме для Литви і інших країн. Це ж не тільки позиціювання економічного, але ви дуже-дуже добре описали, що, які будуть наслідки від реформ. Це на додаток до політичного дорування. Далі, наступне, щодо енергії. І Марія, ви згадали цей вимір, так? І це одне з найактуальніших питань для ЄС на цей час, тому що вепонізація перетворення до зброї, скажімо, енергії з боку Москви. І в цьому контексті є велика перевага для України в цьому просторі, тому що і Україна може багато чого запропонувати. Саме мається на увазі енергетика. І, до речі, інші країни в цьому регіоні, вони дуже прагнуть до того, щоб відійти від північних потоків, а перейти до інших, скажімо, форматів підтримки, зміцнення своїх енергетичних ресурсів. І це є такою невід'ємною частиною вступу до ЄС. Так, дещо я так розумію, що в нас вже ж вичерпується час, і в нас така, просто чудова така дискусія тут розвернулася. І хтось з аудиторії, так, він задав таке питання, яке я хотіла би передати ж кожному з вас. Так, як лідер, так, що розробляє політику, да? Ось, наприклад, ось ви знаходитеся в ліфті, да, з конгресменом, у вас є тільки 2 хвилини, от що сказати йому чи їй сказати, чому він чи вона має дбати, думати про Україну, да, з американської перспективи. Я почну, тому що ось так ми по черзі працюємо. Я би сказала, що Україна, що коли Україна виграє, переможе і завоює знову ж так незалежність і суверенітет після неспровокованої війни, це в наших інтересах, тому що Україна, якщо не буде Україна безпечною, тоді не буде безпечної Європи, не буде безпечною Атлантична спільнота. І конгресмен Каші, так, який виступав в Конгресі, всім членам сказав наступне: все те, що відбувається в Україні, повпливатиме на індотихоокеанський регіон і на ці всі країни, які дуже занепокоєні китайською агресією на Тайвані. Це не просто ізольований кейс такий український, це глобальне питання, яке впливає на всіх нас, включаючи безпеку США. У мене вчора ось така ж була розмова, що ви говорили? Ми розмовляли про далекобійні ракети. І що це може означати? Але ж не буду про такі безпекові аспекти. Так. Це дуже ж коштовне, так? Це і навіть це дуже це важко для американських платників податків, але важливо надати довгострокове фінансування. Ми почуємо, що президент Зеленський розкаже завтра про свій план миру, так? Але ж ми розуміємо, що він вимагатиме велике фінансування, і ми мусимо бути готовими до такого рівня фінансування. Я не знаю, скільки це піде, чи 10, чи може 20 років, але все ж таки це окупиться. Так, нам треба мати можливість виграти мир. Місцеві
скажімо, посадовці, яких вибрала менше місцева громада, вони відповідають перед нею, перед громадою в першу чергу. Тобто ми ж розуміємо, що майбутнє України і майбутнє нашої країни пов'язане їхній добробут, їхній фінансовий успіх, так? Треба пов'язати, зробити такий зв'язок. І оцей зв'язок, воно створюватиме великі можливості. Такий саме наратив. Я думаю, що я би теж приймав участь, скажімо, особисто сам в подібних розмовах. Треба поєднати успіх України з нашими виборцями на місцях. І що для них це означає? Це може, скажімо, більшою залученості індустрії різної, зменшення безробіття в нас. Я не бачу саме тих моментів в наративі, що ми просуваємо. І саме в тому є можливості. Так, щодо сільського господарства, так, що ми ж розуміємо, що безпека продовольча, так, це ж найважливіше. Ось, скажімо, в Каргілі, скажімо, ми займалися імпортом сивих бобів у Штати. Тобто тут є взаємна залежність, так, між країнами. І в політичному сенсі у світі дуже безліч різних там деспотів, може їх забагато, цих деспотів. І Пола дуже добре це описала. І те, що Росія робить, це є погроза, загроза нашій безпеці і крім нашим цінностям. Тобто в наших інтересах воювати і використовувати найміцнішу дипломатію і фінансові ресурси, і людські ресурси для допомоги Україні, для того, щоб вона стала демократією і європейською країною, як вона хоче бути. Так, у нас буквально кілька секунд, щоб повернутися до того ж ліфту. Я хотіла би підтримати ось те, про що ви казали. З точки зору конгресмена, там був такий, така стаття була, де було дуже-дуже описано, що як таким чином ті фінанси, що йдуть в Україну, 90%, ну, так, 90% з них, вони надають перевагу або працюють на добробут американського, скажімо, робітника. Наприклад, ось наша оборонна промисловість в Огайо, там інших, вони теж саме, вони прив'язані до виборців в тих регіонах. І оце фінансування, воно нело великі переваги, зіграло на користь американських робітників. У мене була можливість повести делегацію письменників, журналістів до НАТО. І ми там дуже ж відповідали на питання, що викликало резонанс. Що мир є першому запорукою от цього, що ви хотіли б побачити. Якщо ви хотіли б будь-чим займатися, навіть каву пити. По-перше, має бути мир. Тобто, а зараз все ж таки, зараз у нас час обідати, так? Дякую всім.